Перед жеребкуванням у випускників розпочали іспити в залі державної атестації. Це, каже начальник кафедри фізпідготовки Андрій Мельніков, підсумок тренувань упродовж навчання. Всі з нетерпінням чекають цього випробування, воно знаменує собою завершення періоду навчання в академії. І на цьому випробуванні визначаємо загальну витривалість наших слухачів. Сержант Івана Стельмащук пробігла 1000 метрів на відмінно. Дівчина каже, нормативи від початку навчання і до випуску підвищувалися, але вона системно тренувалася. Та цей кілометр, говорить Івана, був найважчим за її курсантську практику. Вчора ми закінчили тільки сесію, вчора були екзамени, вчора були заліки, а сьогодні ми вже маємо вкладатись наповну. До процесу розподілу шляхом жеребкування сержант каже, ставиться позитивно. Всі отримують єдині одинакові умови для того, щоб почати свою службу на первинних офіцерських посадах. Майор Олександр Цопа говорить, перед розподілом не хвилюється. Каже, хотів би служити поближче до Чернівців, звідки родом, але військові не звикли вибирати місце проходження служби. Як держава скаже, так уже й буде. Офіцер розподіл методом жеребкування вважає справедливим. Я вважаю, що це демократичний підхід до цього питання, тому що воно виключає різні прояви корупційних проявів. Ну і певним чином людина сама обирає свою долю. Крос протяжністю 3 кілометри майор Цупа пробіг на відмінно. Офіцер каже, не сумнівався в високому балі, бо стежить за своєю фізичною формою. Я думаю, що я здав на відмінно, тому що в цьому передувала певна підготовка. А щоб мати право вибору на розподілі, слід було закінчити академію з найвищими оцінками з усіх дисциплін, каже ректор вишу Олег Шинкарук. Враховуються при розподілі питання навчання, це дипломи з відзнаками, це відмінники, це сімейні пари, це учасники АТО. Першими на розподіл запрошувалися офіцери. Із 8 випускників-відмінників 4 заявили про своє бажання служити в Донецько-Луганському окрузі, як от майор Олександр Мандзюк. Директор департаменту особового складу адміністрації Держприкордонслужби України Микола Маланчій каже, таку систему започаткували 2 роки тому і вона себе виправдала, каже генерал-майор. Це першу чергу дає можливість нам уникнути, мінімізувати вплив на сам розподіл і дає можливість військовослужбовцям самостійно вирішити питання, де проходити службу. За жеребкуванням стежили 6 членів комісії з регіональних управлінь Державної прикордонної служби України, представники громадських організацій, Служби безпеки України та засоби масової інформації. Після офіцерів на жеребкування запрошувалися курсанти, і всі випускники академії після 27 квітня вирушать до місць проходження служби. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини Поділля Центр.